пам'яті в телефоні геть мало. Не пам'ятаю, там доказав чи ні. Коротше, нема тут нічого сложного. Клапан і наборні касети. І там під низом резинове колечко. Ну, та зараз розберу, покажу. І трубку отак обріжем. Вона не треба така длинна, воно там тільки його шумує. Так що отак. Так, отаке воно внутрі. Трубочка така з вирізами по боках. І внизу в самому воно там резинове кілечко стоїть. Його, в принципі, можна самому зробити. Тут ще клапан, пружинка і шарик стоїть. Виходить, держить пружинку. Ось таке, бачите, гімно. Переработка була. Зараз мию в солярці, тоді компресором їх продуваю. Набираю і все. А, і треба трубку то обрізати. Вона там і нафіг не треба. Ну, таке. Мию. Так, вирішив варити цей бачок, що тут і стояв на цьому комбайні. Вон тут все, бачите, тут варено, тут не варено. Тут все знову не варено. Короче, будемо пробувати обварювати його. Бо той бачок, я не вірю, що він десь отут не тече, бо щось він весь такий в маслі. Може просто тут з цієї горловини текло, а може десь там текло, дивіться, які коржі. То, короче, то я знаю, що там вже ніде не тече, тільки зверху. То будемо пробувати той варити. Ну, а там покаже, якщо не вийде заварити. Та не хочеться ні до кого їхати. Кланяться, щоб кемпом поварили. Кемпом, звісно, було б проще і швидше. Ну, виходимо якось з положення з того, що є. Так, що там? 21. Елемент тут стоїть. Такий в мене на юмзику фільтерок. Ну, касетами наборний. На нівки теж такий стояв. І знаю, що на Т-150 раніше пішли так наборні. В Кіровця вони там трохи такі більші. Теж наборні. Ну а зараз всі попереходили на ці бумажняні, щоб руки не вимазувати. Це їх мить треба, вимазуватися, так само як і центрофуги. Центрофугу треба розібрати, помить, а що зараз фільтр відкрутив, викинув, другий накрутив і руки та типа чисті. Типа йдемо, так сказати, до цивілізації. Ну, я вважаю, що такі фільтри наборні краще чистять. Їх не здавлює, ніде нічого. Ну а там кожен вирішує, кому яке робити чи ставити. Так, ну що, вже як обварю, покажу, що вийшло. Так, і думаю, хто не знав, там заборники стоять, що на 32, що на 10 сантиметрів посіву. Ну, бачиш, трубочки більший діаметр і менший. Такі височенькі зробили, звісно. Я б трохи їх поменше поробив. Грим. Тряпка з мазуту не залежала. Іскра бахнула. Капець. І тут димить, і там димить. Зараз Артем десь водички должен принести. Що це горить? Би хотів запалити, хер би загорілось. Так, що, трохи тут підлатав, не знаю, блін. Це тут дирку був пропік. Заливав.
Може буде текти, точно не буде, може тільки буде мокріти. Ну, а там покаже. Потихеньку так рукою лий. Рукою так ляпай. Ого. Позорники. Так, тут оце вухо, що кріпилося. Динамо отут. Блін, бачите, темно як тут, капець. Не видно. Ну, коротше, до динамо, що крепиться, обрізав. Ось, виходить, до цієї труби, ось уголок. Уголок до цього уголка, до труби. Ось тіліпається. От повічно воно там рве, блін. Туди толком не підлізеш. Блін, це дим. Так що отак якось. Зараз ще тут трошки треба прихватити. І буде працювати. Так, бачок вже встановлений. На 10-й шланг вже кинули. На 10-му можна туди нічого не вкидати. Тут не сильно жмакує. А цей, що на 32-й йде шланг, то треба пружину вкидати. Тут вона, в принципі, і стояла, тільки вона трохи була коротша. Я її взяв розтяг. І виходить, на цих спіралях теж, до речі, мазута собирається. Грязюка, коротше. Трохи промив, розтяг. Ось шланг. Зараз туди її вкидаю. Бо 32-й смукче добряче, то може і зжати. А й воно, виходить, десь ж по-любому ще якийсь може перегиб бути. Так що обов'язково треба вставляти. Так, в принципі, зараз цю вкидаємо. Обратку зараз тоді ще вкинемо. І все, і можна заливати масло. Масло заливаю моторне. Коротше, не знаю його названня. Я його в мотор лью і гідравліку скрізь, коротше. Так що таке. Все, масло позаливали, фільтр поставили. Кришечка така ось до таких каністрочок. Трошки края так пообгинав. Типа як різьби вийшло. Так, що у нас тут? Далі по планах. Ремінь нема як ставити, бо треба ходовий ремінь одразу ставити. Там підписник вислав мені ремні. Та ніяк не дійдуть, блін, з цими почтами, блін. Вроді б то понеділок должен прийти. Так, треба отут гайку поміняти, чи болт, вірні. Щось якась резина, але тут щось такий цей коржик насохло. Коротше, потіло масло там. А тоді підварим ляду, закриєм ляду. В принципі, тут уже якби вроді б то і все останеться. Оце тільки кожух цей зібрати. Так, ну і все. Тут будемо далі десь переходити. Може сьогодні баком займемося, щоб уже теж тут було, так сказати, підсоєдіння. Ну, не знайшов я ту фігню. Будемо, мабуть, в штуцері дірку сверлити. Та туди трубку та варимо. Та і все. Бо де ти їх будеш шукати, блін. Вже купив цю трубочку. Теж натягнемо, щоб було. В принципі, можна і заправити вже буде. Так, що, вже, коротше, і обід підібрався. Йдемо зараз пообідаємо. Звісно, погано, що Вадік узнав за гусей. Тепер вже м'яса не поїмо, бляха-муха. А така добра була гусочка. Ох і Вадік, бля, совісті немає, бля. Я тут стільки тих качок держу, блін, ухажую за ними. А йому жалко тих пару штучок.
був би нормальний чоловік, сказав би і десяток візьми. Та є чого. Щось підемо, якогось помідорчика з'їму, та кавунчика. Все, йдемо. За столом попрацюємо трошки. Трішки. Так, вже і льоду поміняли. Чи то й поміняли, поставили. Хотів сказати, що кранік поміняли. Бо стояв, а де він дівся. Короче, такий все стояв. Поставили шланочку, поміняли. Так, що у нас тут? Тут теж вже поставили всю шланочку. Обратку, що підсоєднили. Це буде подача. Тут різьба, звісно, трошки більша. Така пробка стояла. А нам треба, щоб трубка у бак йшла. Короче, шукав я, шукав. Ось знайшов. Треба якось чи дірку розсверлювати. І туди трубку вставляти внутрі. І тут зверху обварювати. Або ось ще знайшов з тормозної шланги. Отаке знайшов. Ще таку трубку попробую знайти. Длинненьку, не товсту. Зараз щось будемо шукати. Щось будемо чудити. Ось ще бендікс ото скрутим. Нічого ми там його розбирати не будемо. Воно виходить, гайка тут зажата, все там чітко. Виходить, просто сама ця штука на шліцах кіліпається. Так. Що, короче, працюємо далі. Так, короче, ходив, знайшов усю трубку. Це колись на 5-метровій жатки стояла залізна трубка. І тут усе до циліндра йшло, короче, відламалося. Варить нікому було її. Так туди поставив, типа, резинові. І це так, типа, валяється. Ну, а геть така тонюсінька сварка, її, короче, не повариш, тільки треба цим латунню. Короче, ходив. У мене ж був бак ніловський, я його на вектора поставив, а з вектора стоїть у нас бак. І там отакий заборник, трубка виходить на 12. Отакий тут заборничок, це типу як успокоїтель чи що воно. І що надумав? Короче, ці довго розсверлювати. А тут начало вже було почти на 12 просверлено. Просверлив. Зараз все обріжемо його тут. Попробуємо цю трубку сюди запхати. І тут прийдеться край обрізати, бо дуже длінно. Ну, короче, як зроблю, вже потім покажу. Так, тут обрезали. Короче, що, воно тут тугенько налаза. Ще й прийдеться той. Ще й прийдеться і набивати. Короче, должно получиться. І трубка така трошки товстенька, може й вийде і обварить. Так що. Я думаю, чи шланг одінеться, оце трішки проблема буде. Думаю, що воно десь масло блин, потекло. Це ж, виходить, була тряпка, ось загорілася. Температура була. Виніс каністру. Може, думалося, яка плійонка. І витекло трохи масло. Та це переработка. Не жалко просто, що там поналивало.
Так, що ми тут придумали? Коротше, ту пластмаску одламав. Нам треба трошки оце, воно, я так поняв, припаяне трохи, бо видно, що тут ось увечте пустота. Треба його трошки щесати, бо нам десь отака длина якраз треба. А ця барубашка не пройде в ту дірку. Так, виходить, зажав її в тиски. І оце цю штуку єлі-єлі накрутив. Отак трошечки. А нам треба сюди ще якось шлангу ж підсоєдинити. Так, де ще я його? Так, зараз ми оцей соплячок отак одріжемо. І сюди ми його уваримо. Ну, я так думаю, що уваримо. А там як вийде. Там ще по поводу того, що некачественно, типа, знімаю. Так-то, вроді б, то телефон якби непогано знімає, і відео, вроді, так більш-менш. Просто коли його монтирую, там, грузю потім, воно, типа, пам'яті, типа, мало в телефоні. Я вже і так там все, вроді б, то повдаляв. І, типа, не хватає. І приходиться, типа, качество, там, типа, уменьшати на телефоні, і тоді воно, типа, пропускає його. Ну, а що? Що маємо, тим і пользуємося. Це ж не то, що там мішок у мене там стоїть за грошима воно. А я жалію купити. Були б ті мішки, я ж кажу, нахер воно це взагалі треба було, це желізо. Поїхав би десь, остров собі купив би там, лежав би, пузо чухав би. Вадімових би качок їв би, чи тих гусей. А так приходиться трошки в мазуті. Ну нічого. Зато якось відвлікаємося від дурних мислей. Є чим зайнятися. А так би зараз ходив би, не знав би чим зайнятися. Так, працюємо. Так. Отаке вийшло, трошки, звісно, все каку зробив. Різьбі. Так, ну отак все уварив. Тут треба бурбашку прибрати. Короче, попереді усю одну варив. І вже доходив, блін. І перегрів, бачите. Пішло все туди. Дірку, бачите, запаяло, блін. Прийшлося обрізати. Варити другу. Да, а кемпом би і красивенько було б, і бистренько, і не мучився б. А тут усе, бачите, як впаяно було цим латунню. Не знаю, видно вам чи не видно. Жовтеньке. Нам десь отак треба обрізати. Ну, а ще одна, короче, проблемка. Не влазить ця трубка. Там завод, виходить, тонша. Трошки. Зараз візьмемо сверло дрелькою. Зараз включу. Бачите, треба трошки розсверлити. Виходить, там десь на 10, а у нас трубка на 12. Зараз візьмемо сверло та розсверлимо. Та й думаю, буде діло. Так, короче, промудухався, бляха. Щось уже сип немає. Нічого не хоче закручуватися і все. Тут отож була різьба трохи підбита. Я її гайкою був підправив. Ніфіга. Я взяв та болгаркою його обрізав та де. Трохи там було коцнуто. І тут вроді б то різьба є. Вон даже, де воно, бля. Меч приніс. Перший номер був, я його обрізав. Меч закручується, все такий самий штуцер. Це йде чітко, блин. А ця фігня не хараюся, блин.
трошки, як накручував, трошки так, бачите, як виляє. Може за цього. Так думаю, хіба там уже цього не дає. Не знаю, крутив, уже, блін, терпіння нема. Я його вже зверху і бахкав, вже там аж трохи он розплюскав. Короче, блін, продовбеся за одну якусь херню, блін. Завтра, якщо не, блін, плюну. Цю дирочку заварю, зверху тут шланга вдівається чітко. Ось сюди знизу просто приварю трубку та і все, блін. Хай воно задовбеться. Якщо тут не вийде, не знаю, що йому тут ще треба, блін. Це якийсь капець, блін. Що вже і вечір, вже і вечеряти треба йти. Той диван вже треба топтати. Фух, оце я ж кажу, якась одна херня, блін, так мозги видовбе, що і бажання нема щось далі робити. Ну що, вам вже на сьогодні все. Всім дякую за увагу. До наступних відео. А ми будемо, може, ще трохи подовбемося, та й будемо йти в хату, блін.